пережила напад найвідомішого серійного вбивці з часів Джека Різника. Незабаром п'ята річниця. Гадаю, чимало людей справді хотіли б тебе побачити. Мені цікаво, як це – бути в присутності такого зла. Про що ти думаєш, коли він настільки поруч? Коли відчуваєш його подих? Я бачила його. Кого? Чому ти думаєш, що це він? Відчула. Хто той Санта? Він лякає мою дитину. Так, мене він теж лякає. От нам Санта роздає подарунки. Джуль, я побіжу! Нащо йому повертатись? Навіть якби він вижив, а це не так. Хіба б він не захотів опинитися якнайдалі від тебе? Бо це ще не кінець. Мені доведеться повернутися. Це все ще там, так? Певно, єдине, що може допомогти. Терпінням чекаю найкращого Різдва, сповненого веселощів, радості і сміху.